Як ремонтують дороги в місті, куди подінуть пам'ятник Леніну та які професії зараз не в моді? Про ці та інші новини прямо зараз. Вантажний потяг протаранив КАМАЗ. Це сталося у Бердянську, недалеко від морського порту. Водій вантажівки намагався проскочити перед поїздом, але не встиг. Водій дивом зміг врятуватися і не постраждав. Склад зі зброєю та наркотиками у квартирі – багатоповерхівки. Таку знахідку виявили поліцейські. Кажуть, отримали повідомлення від жінки, яка просила провести розмову з її сином. Та казала, він багато п'є та буянить. Патрульні знайшли у чоловіка патрони, гранати, рушницю та пістолети. Також виявили наркотики, поліцейські викликали оперативників. 11 тисяч доларів. Такий хабар нібито отримав співробітник податкової служби у Мелітополі. Правоохоронці затримали його під час передачі грошей. Як зазначають в СБУ, підозрюваний систематично вимагав гроші з підприємців. Взамін пропонував закрити проти них кримінальні провадження. Зараз затриманому оголосили про підозру. Пішов життя почесний громадянин Запоріжжя, генерал-майор авіації Петро Рубанов. Він пройшов Другу світову війну, був героєм Радянського Союзу. Знищив 10 ворожих літаків, 15 зенітних установок, майже 100 залізничних вагонів із технікою та боєприпасами, 9 танків, а також фашистські машини та склади. Петро Рубанов дійшов до самого Берліну. Ветерану було 97 років. Для комфорту водіїв у Запоріжжі продовжують ремонтувати дороги, виїхали комунальники у Заводський район. По вулиці Північне шосе проводять ямкові ремонти, знімають старе покриття та вкладають нове, кажуть, гарантія близько року. Ямкові ремонти виконують для того, аби уникнути аварій. В основному тут йде великогрузний транспорт і йде маршрутки, которые возят людей из Заводского района в центр города. Сейчас участок Заводского района Элуат выполняет ямочный ремонт на этой дороге. Планируется сделать где-то в районе 600 квадратных метров. Кроме Северного шоссе, Тепличное и Скворцово, у нас еще Союзная, у нас улица Республиканская, улица Образцовая. Ну, ряд улиц. Но это мы делаем сейчас основные дороги, основные, где ходит общественный транспорт массово. Потом перейдем на второстепенные. Жителі Шевченківського району хотіли провести суботник, а натомість незаконно спалили гілки дерев. Роботи це робили біля СТО на вулиці Авраменка. В результаті люди понівечили 13 дерев, свідки викликали комісію з благоустрою. Там пояснили, щоб коронувати дерева, треба дозвіл. Також спеціалісти розказали, невідомі часто спилюють дерева, і за це можна отримати штраф – до 2000 гривень. В данном случае люди утверждают о том, что по незнанию, говорят, наводим порядок на территории и срубили это. Но, тем не менее, незнание, есть процедура, по которой эти документы получаются разрешительные. У людей получилось так, за это они будут оштрафованы, потому что закон был нарушен. Куди подіти Леніна? Запоріжці разом з представниками влади активно обговорюють долю пам'ятника. Громадські слухання проводяться в усіх районах. Активісти висовують свої пропозиції. Серед основних версій – створити музей радянської доби, виставити скульптуру на аукціон або переплавити на метал і продати. Наразі пам'ятник оцінили у 9 мільйонів гривень. Другий етап реалізації цього моменту – це далі, куди ці кошти будуть направлені, на що саме. І тут обов'язково будемо наполягати на тому, що ви пройшли громадське обговорення щодо цього бюджету, який буде. Слюсар, електрик та зварювальник зараз не в моді. Про це кажуть в обласному союзі промисловців, підприємців та роботодавців. Потенціал. Питання працевлаштування обговорили на прес-конференції. Кажуть, не вистачає робочих спеціальностей. Серед молоді вони не затребувані. Тому на великих підприємствах не вистачає кадрів. Також учасники заходу обговорили проблеми бізнесу і ще раз нагадали усім, що у місті діє школа молодого підприємця. У Союзі запевняють, успішна підприємська діяльність залежить від деяких факторів. Яка состоїть із
на первом месте, почему-то многие говорят финансы, но на первом месте стоит эта личность. Потому что от личности, от ее поведения зависит очень многое. Поэтому личность – это первая составляющая. Вторая позиция – это бизнес-идея или бизнес-план. Здесь очень важно, чтобы они были востребованы на сегодняшний день. Мерська стипендія для обдарованої молоді. У Запоріжжі відзначили найкращих студентів. Їм вручили стипендію міського голови. Її розмір – 2 тисячі гривень. Виплати молодь отримала за успіхи у навчанні та активну участь у житті університету. На врученні стипендії побувала і Катерина Філіманович. Журналістика – її покликання. Так само про себе говорить Валерія Мельниченко. Дівчина навчається на останньому курсі університету. За спеціальністю – телевізійна журналістика. Журналістика, як по мені, спеціальність дуже цікава. Мені хотілося, щоб в майбутньому моя життя була також цікавою. Тому вибрав саме журналістику. Душа лежить в журналістиці. Однак правильно обрана спеціальність – це лише перший крок. Аби досягти мети, потрібно гарно вчитися, бути активною і в громадському житті. Про свій вибір Валерія жодного разу не пошкодувала. Говорить, навчання приносить їй задоволення. Звідси і неабиякі успіхи. Я вчусь на п'ятерці. 4 курси закінчила на красний диплом. І продовжую добре вчитися ради себе. Ну, у мене такий стимул, щоб вчитися добре. Заохотити студентів до успіхів у навчанні вирішив міський голова. Володимир Буряк вручив сертифікати на отримання мерської стипендії. У цьому році вона стала більша. Сума становить 2 тисячі гривень. Її отримала і Валерія Мельниченко. У ЗНТУ таку відзнаку одержали 115 студентів. Всього у місті більше 300. Ви молоді, у вас, як говориться, вся життя впереді. Але це найголовніше, тому що на вас сьогодні возложено будущее не только города Запорожья, но и всей нашей страны Украины. Також мер поспілкувався зі студентами. Валерій Мельниченко каже, такі відзнаки та зустрічі надихають ще більше. Дівчина мріє скоріше завершити навчання та працевлаштуватися за спеціальністю. У майбутньому хоче підкорити столицю. Катерина Філімонович, Віталій Швець, телеканал ЗЕТ. Доторкнутися до Франції, у Запоріжжі розпочався фестиваль «Французька весна». Його урочисте відкриття відбулось у театрі «Магара». Там показали франко-український спектакль «Антигона». За творами давньогрецького драматурга Софокла грають у спектаклі французькі і українські актори. Організатори кажуть, в рамках «Французької весни» запланували чимало культурних заходів. Потім у нас слідом йде і виступлення балетної трупи, известных музыкантов, великолепные фильмы. Все это в рамках этого фестиваля. Мы прикоснемся к громадному пласту европейской мировой культуры, французской культуры. Приглашаем всех запорожцев посетить эти мероприятия и стать чуточку ближе к европейской культуре. Таким було новини серед інформаційна служба телеканалу продовжує свою роботу. А зараз новини спорту. До зустрічі. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! В італійському місті Пезаро пройшов перший етап Кубка світу з художньої гімнастики. У складі збірної України виступала запорізька спортсменка Євгенія Гомон. Наш колектив блискуче виступив у групових змаганнях. У вправах з м'ячами та скакалками збірна України набрала 17,7 балів. Це принесло їй бронзові нагороди. Також в активі українок – 5 місце у вправах з обручами. У палаці спорту «Запоріжжя-Алюмінбуд» стартував фінал 4-го чемпіонату України з футзалу серед студентів. У півфіналі команда Запорізького медуніверситету в упертій боротьби поступилася Прикарпатському національному університету з Івано-Франківська. Подробиці у наступному сюжеті. Запорізький колектив підійшов до цього матчу з проблемами у складі. Напередодні зазнали травм штатні голкіпери. Тому захищати ворота довелося польовому гравцеві Аскуну Хамзі. До того ж, на лаві запасних був відсутній головний тренер команди Едуард Дорошенко. Його замінив наставник команди другої ліги «Арпі» Олександр Моргунов. Це теж певним чином позначилося на настрої команди. Тренер не біль, це мінусик. Але у нас сьогодні біль. Дуже хороший чоловік, мастер спорту Юрійович Саня. Він допомог, як він змог. Весь матч запорізці володіли ігровою та територіальною перевагою. Періодами вони просто замикали прикарпатців на їхній половині поля. Тричі могли забити вже всередині першого тайму.
Але на лінії блискуче зіграв Роман Джуц. Він прийняв на себе удари запорізців у притул. Рідкі ж контрвипади гостей завершились 4 влучними ударами. Запорізці не здалися. Олександр Моргунов замінив кіпера 5-м польовим гравцем і тиск на ворота збільшився. Гольові моменти виникали один за одним, але м'яч уперто не йшов у ворота. Сьогодні, мабуть, не наш дом, не наш день. Ну, як ви бачили, як всі замітили, що нас не везе сьогодні ніяк. Тому, ну, жалко, звісно, дуже жалко. Проте зусилля медиків принесли свої результати. Тричі вони змогли вразити ворота івано-франківців. Але зрівняти рахунок не вистачило часу. 4-3 – перемога прикарпатців. Запорізький колектив зіграє за 3-тє місце. Суперник – Сумський державний університет. Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У Запоріжжі відбувся відкритий чемпіонат з плавання серед дітей з особливими потребами. Змагалися вихованці учбово-спортивного центру «Інваспорт». Хто став переможцем та які нагороди отримали плавці – дивіться у наступному сюжеті. Змагання проходили у басейні «Спартак КПУ». Учасники – діти від 6 до 16 років. Програма чемпіонату включала запливи на 50 метрів вільним стилем та на спині. Дар'я Ханіна займається плаванням 2,5 роки. Вона виступала у змаганнях 1-го та 3-го розрядів. Здобула перемогу в обох дисциплінах. На цьому обіцяє не зупинятися. Я на кожній соревновані стараюся улучшити свій результат, щоб в дальнішому попасти на паралімпійські ігри. Для деяких учасників цей чемпіонат став першим у житті. Про те, яку користь отримали новачки у змаганнях, розповіла начальниця інваспорту Ірина Павельєва. Для них це як початок нового етапу. Тобто вони повинні розуміти, що є тренувальний процес, є соревновательний процес. Це дає їм, ну, якби, стимул отримати той же подарунок. Тобто виграти якусь дистанцію або ж виконати спортивний розряд. Розповіла Ірина Павельєва і про більш досвідчених спортсменів. Зазначила, цього року деякі з них братимуть участь у більш масштабних змаганнях. Отборочные у нас уже прошли, то есть это мы отобрались на всеукраинскую спартакиаду «Поверь в себя» 6 человек, и на Кубок Украины у нас попало 3 человека. За участь у чемпіонаті діти отримали плавальні шапочки та окуляри. Також у якості сюрпризу на них чекали дитячі набори з канцелярським обладнанням. Серед хлопців перемогу в обох дисциплінах здобув Кирило Кулик. У запливі на спині – срібло на рахунку Микити Кичигіна, бронза у Артема Бурми, Вадима Онищенка та Іллі Крусира. Микита Карпій, Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У чемпіонаті України з гандболу відбулись матчі чергового туру. 18-ту поспіль перемогу здобув діючий чемпіон України «Запорізький мотор». Виступаючи без 3 гравців основного складу, команда Миколи Степанця на виїзді переграла київський «Авіатор» 34-23. Таким чином запорізький клуб закріпився на 2-му місці турнірної таблиці. Його відрив від найближчого переслідувача складає 7 очок. Лідирує у перегонах інший запорізький клуб – ЗТР. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!